порядку денному, так? Коли я, скажімо, 3-го числа прийшов на комісію, дивимося, що... Давайте скажімо, в чому проблема, що треба, щоб... Добре, просто бачу, в чому проблема. Проблема перша. В цьому проєкті землеустрою наші інтереси, інтереси сусідів проігноровані повністю, не враховані. Це перше питання. Це які ваш будинок? 11А і 11Б не входять одне ОСББ затишна оселя. 11А і 11. Зараз розглядається, що ми є сусід, і наші інтереси є сусідські, не враховані повністю. Далі, питання перше. На сьогодні... Що не враховано? Які ваші інтереси? В погодженні земельних меж. Як сусідів, я розумію, може на якомусь етапі так чи не так, але хоча б запитатися, як сусідські відносини, так як чи ви згідні з ним, чи ви не згідні, цього не враховано повністю. Друге, на нинішній день документи нам передали, так? Документи ці, одразу на 2 числа після того, як дали документи, з технічного паспорта, з інвентаризації, коли ми порівняли земельну ділянку, виділену для будівництва наших цілей, земельні ділянки накладаються. Накладаються, можете поставити.